Тайсону 2 роки. Рубці свідчать, що на його собачу долю випали складні випробування. Вже місяць пес живе у притулку. До людей привітний, а от до собак налаштований вороже. Працівники Центру захисту тварин припускають, що господарі тварини знущалися над Тайсоном. Можливо, він брав участь у собачих боях, каже пані Олександра. По всьому видимому, над ним знущалися минулі господарі, так як є видимі рубці, що означає однозначно, що десь його експлуатували як бійцівську собаку. Пес потрапив до притулку після того, як поліцейські знайшли закривавлену тварину на вулиці. Дізнатися, хто господар Тайсона, непросто. Відповідно, притягнути до відповідальності можливих кривдників тварини також складно. Якщо навіть приблизно, навіть точно ми дізнаємося і звернемося, довести, що це саме їх тварина, дуже буде складно, якщо притягнути до певної відповідальності. Або це повинні бути документи, вони повинні пред'явити, але хоча б чіп. Чіпу собаки немає. Радує те, що цей закон вже вступив в свою дію, але щодо процедури доведення, вважаю, що треба ще попрацювати. Для тих, хто побачив покалічену тварину або ж став свідком жорстокого поводження з нею, у поліції радять терміново телефонувати на гарячу лінію. І, ймовірно, поліцейські зможуть знайти кривдника. Якщо громадяни міста стали свідками нелюдського поводження, жорстокого поводження з тваринами, рекомендуємо, звичайно, звертатися на лінію 102. Вони можуть по гарячих слідах відпрацювати прилеглу територію. Можливо, вони знайдуть кривдника. У разі, якщо провину все ж буде доведено, кривдникам тварин доведеться сплатити штраф. А це від 3400 до 5100 гривень. Також мірою покарання може бути арешт на строк від 6 місяців або обмеження волі до 3 років. Олександра Давидова, Олег Шевчук, телеканал СК1.